Ми зібралися, щоб звернути увагу суспільства на жіноче питання, та, яке ніфіга не в такому порядку, як всі думають. Тому що жінок продовжують, наприклад, бити вдома. Да, всі ви бачили статистику, яку гуляє інтернетом, що 600 жінок в 17-му році померло від домашніх побоїв, а в АТО померло 191 військовий. В три рази більше жінок вбили вдома. До юри так, я згідна, що права наші записані, прописані. Але насправді, чомусь вважається, що наш день тільки 8 березня. Сьогодні такий день привернути увагу до прав жінок і, можливо, донести до чоловіків. Поважайте нас і кохайте не тільки 8 березня.